Зупинка на мосту подкована. Мабуть, вимушен. Може, зараз ще тебе встановлюють. Кстати, говорили, що на мосту встановлюють. Хто говорили? Така аварія. Просто тупанули далі, що. Це не сапе время. Пошли. Ну, 25. Добрый вечер. Добрый вечер. Да будь вы Днепровский, да? Нет. А чьи? Полк. Полкови? Да. Не знаю, не знаю. А на мосту что? Разом ездили, разом. А что на мосту запиняют? Да, это получилось. И как это получилось? Ну потому что вы... Так нельзя на мосту. Так ходите на останавливаться. Ну так а себе проедет. Ну я не знаю. Водители... Добрый вечер. Нельзя ж на ту запиняти. Да, ну, так, запиняти. Я думаю, по всьому з бульвара Дружби Народів. У самому мосту встановлюють, так. І що? Ну нічого. А тут де запиняли? Як, п'яний? 130-х чи що? Ну що, не бачите? Ні, ми не бачимо. Ні, ми не бачимо 130-х. Ага. Ми бачимо, що не є. Знаки алкогольної спільні, ми бачимо, що 130-х ще не бачимо. Бачимо, що ви гналися, гналися. І стоїте, договарюєтесь. Прямо на мосту. Щоб того, щоб він не казав. Що робити? Це ж ваша думка, правильно? А ні, благобразно подивилися. Ну, ми коли ми під'їхали. Вам пояснив? Вячеслав Юрійович. Та я це вас. Я розумію, ви до лікаря навколо будете їх? Чи... Чи... Власне... Чи на місці з застосуванням приладу ДРА? Вислав Юрійович. На місці будемо проходити? Добре. Це не буде. Скажіть. Що ви творите? Ребят. Я майдановець, блядь, ну пацану, блядь, ну, що ти сьогодні? Яка різниця, що ви майдановець? Якщо ви кого-то соб'єте в такому стані. Ну давайте зараз всі майдановці виїдуть п'яними на трасу. Так Майдан нікому ніяких пільг не дає. Хто? Ну, яка різниця, що майдановець? Чи треба мовчати про це, що майдановець? Ну всі майдановці, ну хорошо. Зачем все афішировати? Для чого? Ви ж не для того стояли на Майдані, щоб їздити п'яним, правильно? Ну. Які ти пан? Ну що, ви не бачили, що вас зупиняють по всьому проспекту? А якщо б пішоход вийшов десь в такому же состоянні? Ви бачили, де ми його зупиняли? Бачили. Ну, так. Час приведуть рати. Чуєте, нам Єршов сказав, що в кожному патрулі є драйвер. Хто сказав? Єршов. Єршов? Так. Обманув? Не знаю, у нас там немає. У нас один на два. У нас одна на патрулі. Ні, ну я бачу, що немає. Знаєте? Єршов каже, що є. А ви, може, собі не взяли. Не знаю. Хай буде так. Ні, так ви скажіть, то ми підемо до Єршова і скажемо, що він не прав. Що в такому-то екіпажі немає. В такому є, так? А в такому є, так. Що не сказати? Вчіть Америку, хто? Що один заїхав? Що ми творимо? Ми нічого не творимо. Їздимо, виявляємо. Правопорушників. Не знаєш, п'яним їздити, не треба було визвати драйвера. Согласен. Там штраф, ти... П'янка перша? 200 гривень. Це... Штраф 3-400, драйвер 300 гривень. Є діді. Та як з того діді? Це тут так повивали, те що ви в державу заплатили, те ще раз. Хто молодь? Пропонує. Ви тим рукою? Да, а як же? Дістав Юрич. Откажетесь, дуть, це мені хоча. А хто за світом? Два буде. Щоб внести в протокол. Всі ви? Несіть. Документи є у всіх. Ні, щоб ви... Вячеслав Юрійович. Щоб лізна процедура. Це я. Ось прибор. Я б хуй, бля, вже... Ні,
Бо треба продуктися такі засіб. Ми ж мало лише, може ви вивітрили у вас. Спочатку явлення буває таке. Зараз нам два покаже і все, ви їдете далі. Помощі Бога. Так, ви їбав, що ви видягаєш? Продуватися ж не обмежуєте, на ту сторону. Будете продувати пиво? Буду. А можно вам сказать вам, пацаны, да. Честно? Как вам? Ну, вот честно скажу, отвечаю на характер. Надо дуть. Правда. Я подую. Потом говорю. Понял, скажите? Да, конечно.